Пріоритетні проекти та завдання 2018 року. Костянтин Бриль, голова Запорізької облдержадміністрації, взяв участь у селекторній нараді під головуванням Геннадія Зубка, віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Зі свого боку, Костянтин Бриль зазначив, що в Запорізькому регіоні існують певні білі плями щодо створення громад через необхідність якісного опрацювання всіх нюансів. Приємно дуже, що ми знаходимося десь на третій позиції, десь на другій позиції, десь на четвертій позиції. Але є ще ті території, які на нас не охвачені децентралізацією, це єдиний район, це Новомиколаївський. На сьогодні я знаю, що в цій громаді йде дуже активне обговорення цієї ситуації. Ми приймемо рішення для того, щоб в цьому році в Новомиколаївському районі по об'єднаній громади поставити крапку. Під час наради приділили увагу питанню підвищення доступності та якості медичного обслуговування у сільській місцевості. Хочу сказати, що ми одні з перших пройшли повністю погодження в Міністерстві охорони здоров'я мережі. На сьогоднішній день стоїть вибірково перед нами завдання швидкого аналізу на територіях, де це буде знаходитися. Це будівництво зовсім нових, я хочу підкреслити, приміщень, а не ремонт старих, так як деякі громади хотіли. За 3 роки на Дніпропетровщині відкрили близько 600 сучасних спортивних об'єктів. Нині роботи ведуться у Слобожанській громаді. Там Дніпро-ОДА зводить спорткомплекс європейського зразка. Завершити будівництво планують до кінця 2018 року. На территории Днепропетровской области действует программа президента Украины Петра Порошенко, в рамках которой в каждой объединенной территориальной громаде, в каждой области, в каждом ПГТ возводятся современные спортивные сооружения. Будівля спорткомплексу готова. Там вже провели електрику, встановили вентиляцію і кондиціонери. Згодом облаштують кімнати для тренажерів, фітнесу, йоги та гімнастики, великий спортивний зал. Для того, щоб наші діти зростали щасливими, щоб вони були здоровими, розвиток спорту на території громади ми вважаємо дуже важливим і пріоритетним завданням. Дуже багато дітей, людей і дорослого віку, і молодого покоління будуть займатися тут спортом і не тільки Слобожанської об'єднаної громади, а й зможуть проводити тут змагання. Майбутнє лісу в твоїх руках. Валерій Куровій, голова Вінницької облдержадміністрації, разом зі своїми заступниками, керівниками структурних підрозділів, членами учнівських лісництв, «Екодім» та «Зелений світ», лісівниками та журналістами взяли участь у висадці нових лісів на Вінниччині. Цього року їх створять на 150 гектарах. В минулому році це було 300 гектарів. Це один із пріоритетів нашої роботи, це без перебільшення. Були колись такий час, коли були такі чагарники на полях. Валерій Куровій впевнений, Україні потрібні нові ліси, бо треба думати про майбутнє покоління, про державу через 50-100 років. Також він зазначив, що такими спільними акціями привертають увагу громадськості до проблеми охорони і захисту лісу. Мені дуже приємно те, що Вінницька область тут є лідером по посадці нових лісів. Стільки багато земель для того, щоб посадити ліс. В такий непростий час хочеться щось такого, знаєте, щоб всіх об'єднували, створити атмосферу